Продолжается вечерний прайм на 112 Украина. Спасибо, что остаетесь с нами и рискуете знать больше и подробнее. В этом часе говорим вот о чем. Убийство Вороненкова. Опубликовано видео, назван исполнитель. Тем не менее, вопросов пока значительно больше, чем ответов. Взрывы в Балаклее прекратились сами. Мародерство пытается прекратить правоохранители. Ну и версия о том, что это диверсия, которая привела к пожару на Арсенале, остается основной. Рада вновь устала. Под конец рабочего дня свои обязанности остались исполнять от силы 20 нардепов. Об этом и другом говорим с гостем эфира. В этом часе это будет народный депутат и лидер радикальной партии Олег Ляшко. Олег Валерьевич, вечер добрый. Витаю. Добрый вечер, Олег Валерьевич. Ну вот и у вас сегодня был рабочий день. Пятница. Ну вот, как выясняется, пятница – день не для работы. По крайней мере, не всегда для работы. По крайней мере, Верховной Раде. В конце рабочего дня сегодня в сессионном зале Верховной Рады осталось около 20 депутатов. В основном это представители фракции радикальной партии, несколько депутатов от блока Петра Порошенко, а также единственный представитель оппозиционного блока Михаил Папиев. Ну и посещаемость не главная проблема парламента. Во всяком случае, так считает народный депутат Юрий Бойко. И вот его аргументы. Парламент не в состоянии принимать решения, которые нужны для страны, реформировать ее. А причина очень проста, что парламент с первого дня своего основания жил отдельно от общества жизнью. Ну вот не главная проблема посещаемость, а что главное? Насправді, я думаю, що це важливо відвідуваність. Коли люди обирають депутатів, коли є пленарні дні, депутати повинні ходити працювати. Правильно ви звернули увагу, і сьогоднішня п'ятниця, і минула пленарна п'ятниця. Більшість присутніх у залі – це депутати від фракції Радикальної партії. Чому у нас така залізна дисципліна? Чому наші депутати ходять на роботу до парламенту? Тому що причина одна – ми відчуваємо свою відповідальність перед людьми. Ми розуміємо, що коли люди нас обрали, коли люди нам довіряють, то ми не можемо просто взяти і не прийти. Якщо не прийде на роботу будь-хто інший, його звільнять з роботи. А депутат зарплату отримує, на роботу місяцями не ходить. Це ж ви показуєте тільки п'ятницю, але ж є такі депутати, які місяцями і роками не ходять до парламенту. Є такі депутати, які за майже 3 роки повноважень не зареєстрували жодного закону, не виступили ні разу з трибуни, не подали жодної законодавчої ініціативи. І саме тому оцей бардак у парламенті, безвідповідальність, вони ще раз підтверджують правильність позиції радикалів. Партії, коли ми вимагаємо внесення змін до Конституції в частині скорочення чисельності депутатів парламенту. Має 200 бути чоловік. Бо коли що 350 депутатів половина не ходить на роботу, для чого не треба? Їх треба скоротити. Хай приходять на роботу ті, хто ходить. 200 депутатів. Олег Валерійович, от я зараз хочу звернутися до Петру Магі, який з нами продовжує залишатися от і в цьому часі. Петр, да, покажіть нам, будь ласка, у мене велика просьба зараз до нашим телезрителям, які слухають ефір, і от мені дуже цікаво, може бути, сейчас вот начнутся проявляться мнения вот людям, насколько люди за то, чтобы сокращалось количество людей, народных депутатов в парламенте. Вот здесь же очень важно, потому что на самом деле, если этот вопрос не актуальный, Олег Валерьевич, вы проверяли как-то по своим соцопросам, это волнует людей вообще, сколько людей в парламенте? Мне не треба никаких соцопитувань, мне сердце мое подсказує, что треба быть честным и ответственным перед людьми. И что, когда за тебя люди голосуют и вимагають, чтобы ты работал, то депутат повинен працювати. Я не перший день і не перший рік депутат. І ми, коли я не приходив на роботу в парламент, може бути одна причина – це хвороба. Бо відрядження я майже ніколи за кордон по лінії Верховної Ради не їздив. Тому, коли не приходять, це безвідповідальне ставлення. І не треба ніякої соціології, щоб розуміти і усвідомлювати свою відповідальність перед людьми. Тому ми пропонуємо скоротити чисельність депутатів парламенту, скасувати депутатську недоторканність, заборонити більше, ніж двічі обиратися до Верховної Ради одній і тій самій людині. Заборонити пенсіонерам обиратися до Верховної Ради. Тому заборонити сімейні підряди. Коли сиділи то сім'ї Януковича, тепер сім'ї то Луценка, то Порошенка, то завтра ще якісь пересери будуть сидіти у українському парламенті. Проста дитина із села далі корівника-свинарника нікуди не виб'ється, бо немає блату, немає волохатої руки. А тут цілими сім'ями засідають. Завтра онуків і правнуків будуть приводити до парламенту. Тому ми категорично проти цього, проти цього непотизму у владі,
І ми вважаємо, що мають бути прийняті такі законодавчі зміни. Зрозуміло, що при нинішній владі вони не пройдуть. Коли я буду президентом, я одразу ініціюватиму ці зміни до Конституції. Ну от ви зараз сказали о тому, що вам серце підказує, вам цього вистачає абсолютно. А от налічі общественного запросу, це то, з чим ми обращались к Петру Магі, і в цілому, о чому зараз пише наша аудиторія, Петр, ну от реакція є. Я думаю, що у нас співпадають. Зараз перевіримо, так. Ну, я хочу вам сказати, Олег Валерійович, що задовго до вашого приходу вам вже почали сипатися листи. Ну, перша скарга з приводу того, що після того, як зробили підвищення мінімальної зарплати, в багатьох місцях повідміняли ранги, розряди, вислугу років і так далі. І в результаті все, що додалося, це додалося там 600 гривень якихось, за які, знову-таки, люди не можуть жити. Ну, а на рахунок того, як працюють депутати, візьміть, будь ласка, ручечку, зараз доведеться писати, напевно. Шановний пане Мага, будь ласка, передайте пану Олегу Ляшку моє питання. Я в минулому році два рази був на прийомі у його депутатів. Обидва рази його депутати відмовили в допомозі, хоча мали всі необхідні законні можливості, аби допомогти мені. Чи всі його депутати такі безвідповідальні? Ну, коротше, пропускаю всю епічну частину. Мене звати Сергій, мені 26 років, я вже більше двох років безробітний. Харківська область, 096-591-69-36. Звати Сергій Лінник. Ну, звичайно, мріє про мрію особисто зустрітися, але дуже просить передати це пану Ляшку. Знаючи, як ви можете швидко карати своїх депутатів за бездіяльність, якщо це дійсно так, то я думаю, що вам буде про що з ними поговорити. Дякую за інформацію. Нам дуже важливо чути, про що говорять люди. Отой молодий Сергій, якому 26 років, він уже 2 роки ходить на прийоми з 24 років. Я думаю, що міг би за 2 роки вже знайти роботу. Якщо руки, ноги є, голова на плечах є, нічого ходить по депутатах. Треба шукати роботу, годувати свою сім'ю, заводити жінку і народжувати дітей, а не ходять по депутатах. Сьогодні в нас теж був прийом, до речі. Знаєте, скільки на прийом людей прийшло? Понад 70 людей. Чому вони йдуть до нас? Тому що вони нам вірять і вони нам довіряють. А це багато проєкцій? Просто от безумовно, ну це величезно. Ну попробуйте 70 людей прийняти за кілька годин. І ви всіх лично приймали? Мої депутати. Зараз от 10-та година, в нас досі продовжується прийом з 2-ї години. Це показує, що люди не можуть знайти правди, не можуть знайти справедливості ні в судах, ні в владі. Тому вони йдуть до Ляшка. Бо куди їм ще йти? До Господа Бога і до Ляшка. До Бога рано, до Ляшка є краще. Тому хай приходять, цим поможемо. Якщо можемо, звичайно, помогти. Тому що я не можу трьома хлібинами тисячу людей нагодувати. Для цього нам треба можливості, для цього ми добиваємось підвищення зарплат мінімальних і пенсій. От Петро, ви розказуєте, ну підняли там на 600 гривень зарплату. Вибачте, 600 гривень теж на дорозі не валяється. Хай би кожен місяць піднімали по 600 гривень, непогано було. А то до Нового року була 1400 гривень мінімальна зарплата. Знаєте, скільки людей в Україні отримали? 1400 гривень мінімальну зарплату, 4,5 мільйони людей. А з нового року ці 4,5 мільйони людей отримують зарплату вдвічі більшу, 3200. І хай мені ніхто не розказує, що не треба було піднімати мінімальну зарплату. Той, хто розказує, що не треба піднімати зарплату, хай попробує сам прожити на 1400 гривень, як на це жили 4,5 мільйони українців. І саме тому ми зараз зареєстрували в парламенті ще черговий законопроект про підвищення з 1 жовтня нинішнього року мінімальної зарплати, встановлення її на рівні 5 тисяч гривень на місяць. Тому що єдина можливість подолати бідність в Україні – це підвищувати зарплати і пенсії. Ніхто не зможе нормально жити. Покажіть мені хоч одну людину в Україні, яка не хоче, щоб їй підняли зарплату. Може, ви не хочете, щоб вам підняли зарплату? Чи я не хочу? Всі ми хочемо. Нема таких дураків, які не хочуть, щоб їм підняли зарплату. Тому зарплати людям треба піднімати. Особливо зважаючи на те, що мільйони людей живуть і мають копійчані доходи. Чим вигідно підвищення зарплат бізнесу? Коли в людей є гроші, вони підуть у магазин і куплять товар. Тому що коли людина получає 1500 мінімальної зарплати, і вона повинна ці гроші віддати за комуналку, у магазин вона вже ця людина не прийде. І це означає, що бізнес нічого не продасться, ніхто собі на склад працювати не буде. І внаслідок цього немає економічного розвитку. Де взяти гроші?
гроші на підвищення мінімальної зарплати до 5000 гривень. Ми пропонуємо кілька варіантів. По-перше, ми запропонували уряду і нинішній владі антикризовий план дій по розвитку національного виробництва, по створенню нових робочих місць. На жаль, вони нас не чують. Я хочу повторити, зараз мінімум на контрабанді, яка йде через нашу митницю, можна 3-4 мільярди доларів по року додатково отримати доходів до державного бюджету. Не ходити за кредитами Міжнародного валютного фонду, побиратися, а у себе перекрити контрабанду і не в кишеню класти, які кладуть зараз ці доходи від контрабанди, а напрямувати до бюджету. От вам 4 мільярди доларів, які можна направити на підвищення зарплат і пенсій. Друге джерело – трансфертне ціноутворення. Що це таке? Вивозять сировину за кордон, занижують її ціну. У нас структура експорту 60-70% – це сировина. Занижують ціну тут в Україні, там за кордоном продають утричі дорожче, і гроші перераховують в офшори. А в Україну приводять тільки валютну виручку по тій мінімальній ціні, по якій продавали. Внаслідок цього Україна щороку втрачає до 30 мільярдів гривень податків і зборів. Це означає, що якщо буде реально працювати закон про трансферне ціноутворення, ми маємо 30 мільярдів на рівному місці доходів до бюджету, які можна спрямувати на соціальні програми. І третє джерело, яке я бачу прямо сьогодні, це реструктуризація зовнішніх і внутрішніх боргів. У бюджеті цього року майже 120 мільярдів гривень лише на виплату процентів по зовнішніх зобов'язаннях. Так само урядові зобов'язання внутрішні, які сьогодні тримає Національний банк, їх треба реструктуризувати, але не так, як це робила Яресько, колишній міністр фінансів. Сьогодні вона, до речі, Пуерто-Ріко очолила там раду по порятунку Пуерто-Ріко від фінансової кризи. Я співчуваю пуерто-ріканцям, бо буде їм те саме, що українцям. Вони вішають лапшу на вуха пані Яресько і такі, як вона. Насправді ніякої реструктуризації не відбулося. Що це за реструктуризація зовнішніх боргів, коли ми 120 мільярдів у цьому році повинні тільки по процентах заплатити? Ці гроші треба спрямувати на підвищення зарплат, на працевлаштування молоді, на масштабне будівництво житла, для, в першу чергу, для молоді, щоб дітей народжували, і тоді буде розвиток економіки. А ми все виплачуємо, ми зараз беремо мільярд доларів кредиту в Міжнародному валютному фонді, і знаєте, куди він піде? На виплату зразу попередніх запозичень. Ми ні копійки від нього не отримаємо. Ну, вже резерви довжені ці. Ні, він іде зразу на виплату запозичень, які ми брали до цього. Тобто ми взяли кредит, ми за рахунок цього кредиту виплатили попередні кредити, і тепер ще довжні мільярди плюс проценти. Тому ми й наполягаємо на тому, що має бути радикально змінена економічна політика, грошово-кредитна політика Національного банку. Ми вимагаємо не лише відставки Гонтаревої, а ми вимагаємо змінити основи грошово-кредитної політики. Головою наглядової ради Нацбанку зараз Богдан Данилишин, колишній міністр економіки, політв'язень режиму Януковича, перебував у Чехії, там ховався від ув'язнення, слава Богу, що його не посадили, бо кончили б там у тюрмі. Професійна людина, я питаю, от він зараз дивиться наш ефір, точно знаю, 112 дивиться. Богдан Михайлович, для чого ми обирали Раду Національного банку? Для чого ви собі по 100 тисяч премій, чи допомог там, чи зарплат повиписували? Коли ви дасте дешеві кредити людям? Щоб фермери, малі, середній, великий бізнес брали під 3-5% кредити, а не під 25-30, які є сьогодні. Тому ми вас для того обирали, щоб ви міняли грошово-кредитну політику, а не тільки зарплати собі призначали і Гонтарів укришували. Олег Ильич, у меня возник только один вопрос. Смотрите, вы говорите, с 1 октября должны подняться уже зарплаты, да, до 5000. Мы вымогаем, мы зарегистрировали закон. А что делать с бюджетом? Это же бюджет надо перепринимать. Так, вносить зміни до бюджету, саме тому я зараз, якщо ви почули мене, я показав кілька джерел, да, де можна взяти гроші. А що це, що стосується підвищення зарплат бюджетникам? Якщо говорити про бізнес, то для того, щоб підтримати бізнес, це зниження податків на фонд заробітної плати і дешеві кредити, довгі дешеві кредити для бізнесу, щоб у них були обігові кошти, щоб вони могли виробляти товар і продавати його, і заробляти гроші. І це єдина можливість подолати бідність в країні. Коли мені сьогодні прем'єр Гройсман розказує, що наша ініціатива про підвищення до 5000 – це популізм, колись мені розказували, що популізм двічі добиватися підвищення зарплати. Ми добилися. Замість 1400 сьогодні 3200 зарплата. Здесь прем'єр Гройсман мені... вирішив приписувати його заслуги. Слухай,
слухайте, давайте не морочте голову ні собі, ні людям. Я 2 роки про це говорю. Гройсман ще в дитячий садок ходив, як я боровся за підвищення зарплати за людей. Вони всі собі приписують, хай приписують. Байдуже, знаєте, є така приказка. Поразка завжди сирота, а в перемогі багато батьків. Мені однаково, хто собі приписує ці перемоги. Мені головне, щоб українці отримували нормальні зарплати і пенсії. Так само розказували популізм, коли ми рік, більше ніж рік, почали добиватися, щоб були безплатні ліки для людей. Тому що коли я подивився цифри, у 2015 році 470 тисяч людей померло в Україні від серцево-судинних захворювань. Перше місце в Україні. І коли ми почали розбиратися, чому люди мруть як мухи, то відповідь дуже проста. Тому що в людей немає грошей купити ліки. І тому вони б могли жити, якби купили ліки. І тому другий рік ми боремося наполегливо за те, щоб людям від серцево-судинних захворювань, астматики, діабетики дати безплатно ліки. Коли ми почали цю боротьбу, нам теж всі розказували, що це популізм, що такого бути не може. Сьогодні, з 1 квітня, уряд запускає програму безплатних ліків для діабетиків, для гіпертоніків, для серцево-судинних захворювань. Ніхто мені казав, що це популізм. Виявляється, реально. Реально. У Польщі так само реально підписали закон і пенсіонерам дають безплатні ліки. А ми добили, що в нас не тільки пенсіонерам, а всім хворим на діабет, на астму, на гіпертонію будуть безплатні ліки. І я впевнений, що завдяки цьому ми врятуємо сотні тисяч життів українців. І хай мене називають 100 разів популістом, але коли завдяки моїм так званим популістичним рішенням будуть врятовані життя українців, будуть підняті зарплати, будуть підняті пенсії, я готовий, хай мене називають як завгодно. Як казала моя покійна бабуся, називай хоч горшком, тільки в піч не сажай. І третє, за що ми боремося? За підвищення пенсій. Сьогодні ключове завдання – це підвищення пенсій. 500 000 людей живуть на пенсію 947 гривень. Так звана соціальна пенсія. Може там мага, може вам хтось напише, що й пенсію піднімати не треба? Що хватить 947 гривень пенсії? Ні, може наоборот напишуть, зараз давайте узнаємо. Тому, якщо вам напишу, що не треба піднімати пенсію, забаньте його зразу. Та в ньому згін немає того, хто це пише. Тому що пенсії треба піднімати. Тому що якщо пенсіонери у селі ще можуть вижити на копійчану пенсію, бо в них є городина, якась там курка, гуска, то пенсіонери в місті, які сидять як вовки, виють одинаки в квартирі по 70, по 80 років, вони на свою копійчану пенсію не виживуть. І тому, дайте я закінчу, це важливе для наших глядачів, для наших мільйонів глядачів, дуже важливе питання. Нам хочеться їх послухати зараз. Тому, я хочу сказати, що перше, що зараз треба зробити, підняти пенсії для 500 000 пенсіонерів, які отримують пенсію менше 1000 гривень. 947 гривень. А хто каже, не треба її піднімати, хай сам проживе на 947 гривень. Ми зараз узнаємо, є ли такі принципи, да? Друге, мільйони українських пенсіонерів з 2012 року не перераховують пенсію. У нього, у пенсіонера 30-40 років стажу, а у нього 1500 гривень пенсія, тому що вона не осучаснюється, не перераховується, і внаслідок цього сплошна уравніловка. Коли працював, не працював, однаково отримують пенсію. Люди у колгоспі, баби, діди з порепаними руками згорбилися, не можуть 100 метрів по вулиці до колодязя пройти, получають 1000 гривень пенсію. Хіба це справедливо? Ні. Тому ми добиваємося, щоб ці пенсії, які люди мають великий стаж роботи, були перераховані на індекс інфляції, осучаснені, і щоб наші дорогі пенсіонери, які, на жаль, мають дуже низькі пенсії, отримали їх більші. Чи є для цього можливості? Є. Внаслідок того, що ми добились підвищення мінімальної зарплати, перевиконання доходів пенсійного фонду, плюс 50% до плану. Це мільярди і мільярди. Значить, ці мільярди мають піти на підвищення пенсій найменш захищених категорій українських громадян. Олег Ігорович, от я не можу не спросити, у нас буквально пару днів, Петр, зараз послухаємо зрителей, але не можу не спросити, що пару днів назад у нас був Андрій Лозовой в студії, він сказав, що вопрос пенсії настільки важен, що по істеченню імунітету правительства 14 апреля, в случае, якщо вопрос пенсії не буде рішен, ви будете требувати відставки правительства. Абсолютно правильно. Я поставив уряду ультиматум. Або вони негайно вносять законопроект про підвищення пенсій, або фракція Радикальної партії ініціюватиме відставку уряду. Ми не потерпимо знущання і обкрадання пенсіонерів. Ну, ми точно знаємо, що гроші на підвищення пенсії є. І треба не жлобитися, треба не сидіти, як собака на сіні, сам не гам і другому не дам. Тримаю спеціально під вибори. Перед вибори, щоб подачку кинути, по 100 гривень і купити пенсіонерів. Я їм горло перегризу і вирву з них ці гроші, ми віддамо їх пенсіонерам. Так само, як ми вигризли безплатні ліки, так само, як ми вигризли
підвищення мінімалки, і ми будемо й далі підвищувати і зарплати, і пенсії. Це моя політика, тому що я точно знаю, що для того, щоб ми були сильними, для того, щоб наші бійці були захищені на фронті, для того, щоб вони живими поверталися додому, має бути сильна українська економіка, має працювати національні виробництва, українці повинні мати роботу і нормальну високу зарплату. У структурі собівартості продукції, яка виготовляється на Заході, майже 50% – це заробітна плата, а в нас 13%, і вона знизилась порівняно з минулим роком. Це означає, що в нас дешева робоча сила, колись їхали в Китай за дешевою робочою силою, сьогодні в Україні дешевше, ніж в Китаї і в Індії. Я питаю, чому наші високоосвічені люди, наймані працівники, повинні як раби на галерах працювати за похльопку? Вони повинні отримувати нормальну зарплату. Однозначно, абсолютно. Просто ще раз, возвращаясь к этому ультиматуму, он чего касается? Того, что внести на рассмотрение. Ну окей, внесут, а принимать так кто будет? Этого нет в ультиматуме? Мы будем принимать. И хай покажите мне, хай рука відсохне в того, кто не проголосует за підвищення пенсии и зарплаты. Давайте так, вот Петр Мага и наша аудитория, наконец-то дождались возможности, Петр. Внимательно слушаем, да. Ну, пане Олеже, мы, честно вам скажу, коли такий от штурм, як ви зараз робите, він, от повірте мені, я до вас, ви знаєте, нормально, абсолютно по-доброму ставлюся. Дякую. Він викликає рівно стільки ж негативу, як і позитив. А в чому, скажіть мені, негативу? У тому, що ми добиваємося підвищення зарплати пенсії? Повірте, що все... У тому, що ми захищаємо національного виробника? Олег, у тому, що ми захищаємо національні інтереси України? В чому негатив? Давайте тоді я вам розкажу позитив по вашій логіці. Ви думаєте, що позитив – це Україна Бананова республіка. Ви думаєте, що позитив – це вивезення лісу кругляку необробленого. Ви думаєте, що позитив – це продаж української землі. За 25 років розграбували країну, і це було добре. Коли ми говоримо про ключові проблеми країни, про підвищення рівня доходів людей, про захист країни, ви мені розказуєте, що негатив. В першу чергу негатив – це те, що на мої 4 слова ви видали 2,5 тисячі. Будете на моєму місці і ви видаватимете? Ну так, не дай Бог. Значить, всі питання, які до вас, вони всі якраз навколо грошей. От жінка з Києва позвонила до кол-центру і каже, що вона згодна з вами, що пенсіонерів обікрали 100 доларів і має бути пенсія мінімально 3900 гривень. Вона з вами згодна, ми це озвучуємо, правда, вона не дозволила сказати, хто це. Телефонує чоловік з Мукачева, який запитує, чому ж вірить пан Ляшко в те, що львівське сміття розводять по всій Україні. Наприклад, є таке питання. Коли будуть розглядати закон 52-56, і що буде з вкладами, які перевищують 200 тисяч гривень? До вас дуже багато. Телефонує Тимофій з села Киселівка Івано-Франківської області, запитує, чи будуть виплати, які залишилися на ощадкнижці. І ще є один лист із Чернівців, де Станіслав Подольський каже, що він звернувся особисто до вас із великою пропозицією про проєкт держзакупівель, і що це дозволяло би економити Україні 200 мільярдів гривень, що ви дуже позитивно поставилися до того, а далі він не може вас знайти, тому що ви більше йому на Фейсбуці не відповідаєте, тому от до вас дуже багато усього, але майже все пов'язано з грошима. Дякую за питання, чудові питання, Петро. Більше чудових питань, не мовчіть. Так я коли не мовчу, чудові, якщо ви дасте мені говорити, я буду питання, іноді це робити. Коли є чудові питання, я вам дозволяю перебивати мене і озвучувати ці питання. Народ має чути правду. Знаєте, чим Ляшко відрізняється від електрички? Електричку легше зупинити, Олег Валерійович. Це правда, це правда. Нас ніхто не зупинив в боротьбі за українців. А тепер відповіді на ваші питання щодо львівського сміття. Ну, сьогодні там критикували мене за щось, мої шановні колеги з Самопомочі, лекції мені мораль читають. Я їм кажу, шановні друзі, ви не мені розказуйте, як жити. Ви своєму садовому скажіть, щоб сміття прибрав, яким засрали вже всю Україну. Уже в моїх партизанських лісах на Чернігівщині гори львівського сміття. Ви порахуйте, скільки коштує довести з Львівщини на Чернігівщину сміття. Воно вже платинове. Садовий 10 чи скільки, 20 років мером Львова, не побудувати сміттєпереробний завод? Да ви мене на 3 місяці виберіть мером Львова, і ви забудете, що таке сміття у Львові. І я такий же порядок наведу в усій країні. А садовий хоче отак засмітити, засрати всю Україну, як вони засрали сміттям. Тому й хоче йти в президенти. От перед тим, як йти в президенти, утилізуйте сміття і сепаруйте його. Навчіть людей окремо пляшки збирати, окремо продукти.
продукти збирати, окремо там хімію збирати. Олегович, так, це серйозне предложення по поводу назначити мене мером Львова? Не назначити, а виберіть. І я за 3 місяці вирішу проблему сміття, яку Садовині може 20 років вирішити. Сьогодні підходить до мене його продажний 24 канал, щось там мене питає. Ви, кажу, не мене питайте. Хай Садовий бабки, які трати на ваш канал, потрати на будівлю сміттєпереробного заводу. Більше толку буде львів'янам. Я кажу, як можна так принижувати Львів і всю Україну? Да ми всі у Львів їхали. Моя донька навчається в школі і казала мені, тато, я хочу після закінчення школи поїхати до Львова. Він мені подобається. Я там хочу жити. А тепер я не впевнений, коли ці картинки з горами сміття і щурі бігають. Хто туди захоче поїхати? Наш рідний Львів отак і споганити, і принизити в очах цієї країни. І сміття теплаті нове возять. Садового треба туди запакувати і усміттяти, і вивезти в Чернігівські ліси. Далі, вклади 200 тисяч. Це люди питають, фонд гарантування вкладів відшкодовує, коли у банки гепнулися, Гонтарева знищила банки, і тоді передають ці до фонду гарантування вкладів, і фонд гарантування вкладів за рахунок державного бюджету виплачує по 200 тисяч. Але 200 тисяч, ця норма була виписана, Бог знає коли, сьогодні інфляція і все інше, тому ми в парламенті зареєстрували законопроект, щоб підняти до 400 тисяч мінімальний розмір виплати компенсації вкладникам за умови, якщо втрачений їхній вклад. Ми будемо добиватися, щоб цей законопроект був якнайшвидше прийнятий. Ну і нарешті останній козак там питав за Ощадкнижки, коли вернуть гроші. Да, звісно, ніколи не вернуть. Ну, хто там уже верне ті Ощадкнижки? Згадала баба, як дівкою була. Зрозуміло, що з одного боку несправедливо, людина все життя пахала, працювала, збирала собі на чорний день, потім пограбували. Але пограбували 20 чимось років тому. Тому сьогодні треба знаходити механізми, і ми знаємо ці механізми. По-перше, людям старшого віку, щоб нормальна пенсія була, да, і соціальна підтримка. А молоді – робота. А не чекати з моря манну небесну, коли та Ощадкнижка вернеться. Да, Олег Валерійович, ну тут вот, как вы говорите, пахали и працювали. У нас тоже сегодня работала мобильная студия на протяжении всего дня на Майдане независимости. И вот аудитория, люди, которые туда приходили, они знали, что вы будете в нашей студии, и они вам вопросы адресовали. Вот один из них сейчас можем увидеть, а вы ответите на него. Прошу. Шановний добродію Ляшко, ви збиралися стати президентом в Україні? І чи відомо вам, що закон про вибори президента однозначно не вимагає суми застави 2,5 мільйони від самовисуванців? Дякую. Таке актуальне питання, що очевидно, ця наша шановна глядачка може теж хоче піти в президенти. А взагалі я вважаю, що безумовно це будь-яка людина має право задати будь-яке питання. Хоча я думаю, що більш актуально для цієї поважної жіночки було б почути питання пенсії, питання працевлаштування її дітей чи онуків, забезпечення медичного. Але раз уже питає за заставу, я скажу свою думку. Я вважаю, що це несправедливо. Це обмеження по майновому цензу. Якщо, наприклад, людини світла голова, але немає 2,5 мільйони застави, вона не може балотуватися в президенти. Це неправильно. Я тут з вами, шановна моя дорогенька глядачка, згоден. До речі, от ви сказали за президенти, за заставу, я вам іншу проблему скажу. За диверсію, яка сьогодні відбувається в парламенті, коли більше 100 депутатів сидять з подвійними громадянствами, потрійними громадянствами, крім українського паспорту, тримають якісь там російські, ізраїльські паспорти, офшорні паспорти, і ще Бог знає що. Оце настояща диверсія, тому що виходять, розказують, клянуться на вірність українському народові, а самі гроші тримають в офшорах, паспорти там тримають і так далі. 2 тижні ми добиваємо, щоб парламент розглянув цей законопроект і щоб ми для депутатів, які мають по кілька паспортів, забрали депутатські мандати. Прийняття цього законопроекту блокує Юлія Тимошенко, моя шановна колега, тому що її друг і корупційний партнер Олександр Онищенко, газовий олігарх, який продав їй, купив у неї посаду міністра екології, він її, очевидно, попросив, щоб вона блокувала цей законопроект, бо він сказав, що в нього 5 паспортів. І тому я 2 тижні добиваюся. Здавалось би, да, 90% українців підтримує, що у депутатів
депутатів, які мають по кілька мандатів, забрати по кілька паспортів, забрати депутатські мандати. Юлія Тимошенко з цим не згодна, вона блокує. І через її комітет, який очолює Григорій Немиря, блокується цей законопроект, бо без висновку комітету голова парламенту не може внести його до залу. Тому ми будемо добиватися, щоб цей законопроект був розглянутий у залі, і щоб народні депутати України, які мають по кілька громадян, були позбавлені депутатських мандатів, щоб державні чиновники, прокурори, судді, які мають по кілька паспортів, були позбавлені депутатів, були секундочку, це важливо, щоб були позбавлені громадянства. Крім того, що дуже важливо, президентський законопроект, який пропонує позбавляти громадянства всіх українців, які мають інші паспорти. Я проти цього. Це неправильно, і ми цього не підтримуємо в парламенті з однієї причини. Тому що люди, коли поїхали на заробітки за кордон і отримали там паспорт, не від доброго життя, а тому що їм треба сім'ю було годувати. І вони не бісяться жиру, як депутати по 5 паспортів. І тому простих українців не трогати, а відповідальність у вигляді забрання мандату тільки в депутатів і чиновників. Олег Валерійович, от ви мене послушайте, возможно, я вам сейчас как бы подброшу правильную информацию, потому что вот все представители правоохранительных органов, вот мы в начале недели обсуждали этот вопрос, и они говорят, люди добрые, остановитесь, нельзя лишать гражданства тех людей, которые находятся в розыске, иначе они автоматически попадают под юрисдикцию тех стран, паспорта которых у них остаются, а Украина в этом случае остается буквально ну вот ни с чем. Абсолютно правильно, тому я ще раз наголошую, що рядові громадяни України, в тому числі і бігліці, не попадають під дію цього нашого закону. Ми пропонуємо розповсюдити відповідальність тільки на діючих депутатів Верховної Ради, на державних чиновників, діючих суддів, прокурорів, СБУшників. Не можуть люди в спецслужбах, в правоохоронних органах, у Верховній Раді, в уряді, в адміністрації президента бути з кількома паспортами, крім українського. Це становить загрозу національним інтересам України, національній безпеці країни. Тому ми наполягаємо на тому, щоб цей законопроект був прийнятий, і користуючись нагодою перебувати в ефірі вашого шановного каналу, я знову, користуючись нагодою, звертаюсь до моєї колеги Юлії Тимошенко. Юлічка, я чекаю тебе на дебати. Давай обговоримо дуже важливі для українців питання. У тому числі я звертаюся до вас, дорога Юлія Володимирівна, не блокувати прийняття в парламенті закону про відповідальність депутатів, суддів, прокурорів за подвійне громадянство. Да, ми б могли вже 2 тижні назад прийняти цей закон і забрати в депутатів мандати, а таких більше 100 чоловік у Верховній Раді, якби ви не блокували прийняття цього закону. Я сподіваюся, що ви мене почули, мільйони українців, які вимагають справедливості, теж того ж від тебе вимагаю, дорога Юля. Ну, со своей стороны, вот эта студия, в которой сейчас находимся, это как раз и есть то место для дебатов. Уж если они состоятся, мы бы тоже были бы не против никоим образом. Ну, а тем временем, вот, Олег Валерьевич, вы сейчас сказали о диверсии. Мы вам сейчас расскажем, что такое диверсия. Во всяком случае, официально так это оценивают. Пожар на военных складах в Балаклее на Харьковщине полностью потушили, но и спасатели приступили к разминированию прилегающей территории. В результате разрывов боеприпасов погибла местная жительница. В целом пострадали 5 людей. В городе повреждены 2 десятка домов. Всього до ліквідації наслідків надзвичайної ситуації залучено понад 1300 осіб та 230 одиниць техніки. Основні зусилля підрозділів служби зосередження на розмінування у безпечних секторах території міста Балаклія та інших населених пунктів у 10-кілометровій зоні, які вже розпочато 9 піротехнічними розрахунками служби. Ну, вот порядок Балаклея охраняет круглосуточно. Более 280 полицейских, также задействованы силы Нацгвардии и вооруженных сил. Об этом сообщает пресс-секретарь нацполиции в Харьковской области Елена Баранник. По ее словам, в городе уже выявлен первый факт мародерства. Мужчина, который выносил телевизор из заброшенного дома, задержан. Однако никаких заявлений о разворовании имущества пока не поступало. Многие помещения, безусловно, пока остаются без присмотра хозяев. Ну и пожар на военных складах в Балаклее – это точно не диверсия, а, скорее всего, банальная халатность. Об этом в эксклюзивном комментарии нашему телеканалу заявил военный эксперт Олег Жданов. Я, допустим, сторонник версии халатности или умышленного поджога. Объясню почему. Диверсия – самая маловероятная версия, потому что на сегодняшний день, чтобы подорвать такой склад, должен был прилететь либо ударный дрон, а это, извините, самолет. Тогда вопрос, где наше ПВО. И если это квадрокоптер, то скажите мне, пожалуйста, модель квадрокоптера, который в состоянии поднять в воздух на сегодняшний день где-то 30 килограмм фугас.
Ну от, пожалуйста, халатність, диверсія, що це? Да байдуже, хоч халатність, хоч диверсія, але це злочин і треба правоохоронні органи, спецслужби мають докласти всіх зусиль, щоб знайти причини встановити і знайти відповідальних. Я взагалі вважаю, що в умовах війни за подібні речі диверсійні треба розстрілювати. Тому що це підриває обороноздатність країни, це сіє паніку, це створює надзвичайно великі екологічні проблеми і проблеми для місцевих жителів. Саме тому радикальна партія, наша команда зараз на Харківщині розгорнули гуманітарний штаб. Ми допомагаємо продуктами харчування там і всіми і теплими речами, і всім іншим, і місцевим жителям і з Балаклеї, і з прилеглих сіл, які евакуйовані. Я хочу подякувати своїм партійцям і харківським, і з інших областей, і звернути взагалі до всіх небайдужих українців. Пам'ятаєте, як ми колись з вами всі допомагали Авдіївці, коли Авдіївка була без води, без газу, без світла. Сьогодні така ж важка ситуація в Балаклії. Тому я звертаюся до всіх небайдужих, давайте долучайтеся, щоб ми місцевим жителям допомогли, підтримали для того, щоб вони ні в чому не нуждались, поки не будуть припинені там взриви цих снарядів і поки люди не повернуться до своїх домівок. Ну, здесь, Олег Валерьевич, да, это безусловно, ну, сейчас, видите, нам говорили, что неделю могут тушить, слава богу, что так все разрешилось, слава богу, что сегодня уже потушено, да, и начинается процесс разминирования. Но вот это, скажем так, это вопрос, который, вот буквально вставлю уже, завершая эту тему, на ваш взгляд, это вот вопрос, который не досмотрели правоохранители, не досмотрели военные, либо вот, я не знаю, насколько могли здесь работать службы... Спеціальні служби, да, другого государства. От об этом тоже речь шла ведь. Я не звик гадати на каві і гущі. У нас є для цього спецслужби, які мільярди отримують коштів платників податків українців. Їхнє завдання – встановити причини, знайти винних, покарати, щоб в майбутньому не допускати подібних страшних речей. Хорошо, давайте еще одну вещь вспомним, то, что касается этой недели. Тут и законодательная инициатива, но и точно так же фидбэк со стороны американской, он тоже важен. Дело в том, что Соединенные Штаты Америки должны усилить украинскую армию. Об этом заявляет верховный главнокомандующий вооруженных сил НАТО в Европе генерал Кёртис Скапоротти во время слушаний в профильном сенатском комитете. Он убежден, для России, Украины, а как и Сирия, это полигон для испытания новейших военных технологий и методов. Вот заявление. Українські солдати ведуть важку боротьбу з тими, кого називають сепаратистами, хоча насправді це російські ставленики. Федерація постачає їм зброю та регулярно випробовує нові методи ведення війни. Ми повинні підсилити українську армію, наскільки це можливо. Ну і от Френсіс Скапоротті говорить, ми должны. А от тут момент, коли це все воплотиться в реальність, як довго його чекати? Це просто заявлення поки що. Бачите, як приємно, що серед американських військових політиків дуже багато. Багато тверезомислячих людей, які розуміють, що російська агресія проти України становить загрозу не лише для України, а для світового порядку, для миру на європейському континенті. Саме тому сьогодні, нарешті, через два роки після того, як ми боролися за це, парламент проголосував історичне рішення. Коли ми два роки тому, я, мій колега Віктор Вовк, піднімали це питання, нас теж називали популістами і розказували, що це неможливо. Але немає в світі неможливих речей, коли ти ставиш перед собою мету і йдеш до неї. Так от, на цьому тижні парламент проголосував наше підготовлене нами звернення до Конгресу Сполучених Штатів про укладення прямої військової угоди між Україною і Сполученими Штатами і про визнання України основним союзником Сполучених Штатів поза межами НАТО. Ми вимагаємо цього від наших партнерів Сполучених Штатів на виконання букви і духу Будапештського меморандуму. Сполучені Штати сьогодні мають мінімум з 15 країнами статус основного союзника Сполучених Штатів поза НАТО. Це і Афганістан, і Японія, і Ізраїль, і Південна Корея, і Туніс, і маса інших країн. Але ці країни не здавали ядерної зброї. Україна здала ядерну зброю. Тому ми вимагаємо від США виконати ті гарантії, які вони нам давали по Будапештському меморандуму, і визнати Україну основним союзником поза НАТО і укласти пряму військову угоду між Сполученими Штатами і Україною. Для чого це треба? Я поясню. Перше, це гарантія нерозповсюдження подальшої російської агресії. Тому що, коли Росія знатиме, що продовжуючи агресію проти України матиме справу із Сполученими Штатами, вони дуже добре подумають, чи варто йти далі. Друге,
По-друге, наявність військової угоди між Сполученими Штатами і Україною – це можливість підтримки нашої армії розвитку, це навчання наших військовослужбовців, це надання оборонно-сучасного озброєння, розвідувальної інформації, аналітичної інформації і усього іншого, що передбачає таке співробітництво. І найголовніше – цей статус України, основного союзника Сполучених Штатів поза НАТО, військова угода між Україною і Сполученими Штатами реально сприятиме відновленню миру в Європі і зупиненню війни. Тому що коли Росія бачить, що сьогодні Україна протистоїть їй одна, це одна ситуація. А коли Росія бачитиме, що Україна військовий союзник Сполучених Штатів, має пряму військову угоду, в якій буде прописано, що напад на Україну розцінюється як напад на Сполучені Штати, це зовсім інша ситуація. Слухайте, я коли від вас чую такі речі, це фантастика, в мене серце кров'ю обливається, наскільки ви молода, красива і наївна дівчина. Значить, послухайте мене. Будь-який чоловік, який дає слово, повинен його тримати. А коли йдеться в міждержавних стосунках, то тим більше. Коли президент Сполучених Штатів підписав гарантії Україні на недоторканність, то Сполучені Штати не Росія. Це Росія підписує, і воно папірця не вартує, ті гарантії, які дає Росія. А Сполучені Штати повинні слово тримати, так само, як Великобританія повинні тримати. Тому що це провокує тоді, це ставить під загрозу систему нерозповсюдження ядерної зброї. Це вже случилось. Тому що Крим. От тому і наївне, що Крим уже случився. Гарантії територіальної цілісності, вони нарушені. Так перше, і не порушили їх не Сполучені Штати, а порушили, да, ані гаранти. Порушила їх Росія. Росія, яка гарантувала нам повагу до суверенітету і до нашої територіальної цілісності, порушила ці гарантії. Раз. Друге. Сполучені Штати зобов'язані виконувати Будапештський меморандум. Невиконання Будапештського меморандуму, невиконання гарантій даних Україні провокує розповсюдження у світі ядерної зброї. Тому що будь-яка країна скаже, подивіться на Україну, вони наївні, здали ядерну зброю, повірили на гарантії, а тепер їм кажуть, да, це вже фантастика, це невозможно, ми вам нічого не дадим. Тобто це насправді провокує розповсюдження у світі ядерної зброї. Ніхто не зможе сказати, що ви не можете заводити собі ядерну зброю, тому що ви не можете захистити мене, коли в мене немає ядерної зброї. І найголовніше, серйозні люди виконують свої векселя, які дають гарантії. Сьогодні прийшов час платити по цих векселях. І не БУ хамерами, і копійчаною допомогою. Греція, яка не в стані війни, 200 мільярдів доларів отримала фінансової допомоги. Я питаю, чому від України сьогодні викручують руки і за мільярд доларів кредиту землю продай, пенсійний вік підніми і все інше зроби. Ми віддали ядерну зброю, ми унікальна країна в світі, ми не просимо багато, ми просимо одного. Виконайте, ми просимо одного, виконайте те, що ви нам пообіцяли. Коли прийшов час, підтримайте нас, допоможіть нам. А не залишайте на призволяще з російської агресії. Хіба це так багато в обмін на ядерну зброю? До речі, я хочу сказати, що ядерний потенціал, який мала Україна, був третій у світі. Раз. І Сполучені Штати тратили більше 10 мільярдів доларів щороку на стримування цієї ядерної загрози. Тобто завдяки скороченню нашого ядерного потенціалу вони мають економію коштів, і ці кошти мають бути спрямовані на підтримку побудови української армії, на новий план економічний маршрут для України, на масштабні інвестиції в Україну, для того, щоб допомогти нам стати модерновими, сучасними, економічно розвинутою країною, а не сировинним придатком. Але ніхто за нас нічого не зробить, якщо ми самі за себе не зробимо. Ну от самі себе зараз давайте услышимо. В лице Петра Маги, он как раз нашу аудиторію представляє. Вона йому пише. Петр, тут, да. Олег Валерійович, 100% підтримка, взагалі люди виділяють те, що ви чи не один із діючих політиків, який постійно тисне на Будапештський меморандум, і те, що вони скинули себе в цю відповідальність, говорить дуже погано про них, тому що врешті-решт правда. Знищили величезний ядерний потенціал, звільнили їм гроші для їхнього народного господарства, але я вам хочу сказати, що після того, як схлинула оця вся маса листів, пов'язана з грошима, є дуже багато листів розпачу. От я от один вибрав. Дайте я його прочитаю повністю. Тоді скажіть: «Здравствуйте, пенсія і зарплата – це хорошо. Політика государства – це уничтожение українців. Мені 38 років. Маріуполь, Донецька область. Ми слышим за останні 26 років тільки сказки про хорошу життя, а життя нет.
Президенты миллиардеры, народ нищий. Металлургов в Мединвесте держат за дебилов. Зарплату платят копейки. В АТО убивают украинцев. У нас в райадміністраціях як работали сепари, так и работают. Уровень жизни в Украине легко можно поднять до уровня Польши. Больше голосовать не пойду, нет достойных. Все воры. І от оця от суцільна розчарованість, причому ще був один лист по відношенню до 112 каналу, просять взагалі опублікувати всіх, хто в цьому році був на каналі, кажуть, що не з'являються нові імена, і це найстрашніше. От нема відчуття, що є така от зневіреність, і боюся, що на виборах ми навіть явку побачимо дуже-дуже погану, коли воно прийде. Не з'являються нові імена, так? Так от для того, щоб люди не тікали по закордонах, тому ми й кажемо, що треба радикально міняти політику, наводити порядок в країні, припиняти бардак той, який сьогодні є, давати людям роботу і зарплату, нормальну зарплату, а не копійчану, щоб як раби на галерах працювали. І тому із Маріуполя, йде завгодно, люди повинні працювати. Що стосується Маріуполя? Учора ми прийняли дуже важливий в парламенті закон для того, щоб з маріупольського місцевого бюджету не забрали 300 мільйонів гривень. Ці гроші підуть на будівництво житла для переселенців, яких сьогодні там десятки тисяч зареєстровано. Зараз я добиваюся, щоб вибити гроші, мінімум 300 мільйонів гривень треба на ремонт дороги до Маріуполя, на заміну вагонів у поїзді, який їздить з Маріуполя, тому що їздять абсолютно непридатні вагони, ремонт каналізації у самому Маріуполі, і найважливіше – це робочі місця, реконструкція перегону у Запорізькій області, тому що там іде нарощування, виготовлення чавуну сталі, а немає чим вивозити. Чим більше вивезуть, тим більше буде в людей роботи, зарплати, тим більше буде валютної виручки. Цей інфраструктурний проєкт 15 мільйонів доларів коштує. Я зараз добиваюся, щоб уряд прийняв відповідне рішення, щоб ми зробили нормальне, якісне, сучасне з Маріуполем транспортне сполучення. Тому що до Маріуполя сьогодні доїхати не можна, дорога розбита, а поїзда ходять, що як свиней людей там возять у тих поїздах. Тому дякую за листа із Маріуполя, тим більше, що ми були причетні до звільнення Маріуполя, і Маріуполь в моєму серці. Будемо допомагати і підтримувати Маріуполь, всю країну. Да, Юрія Яхонурова видим уже в поле огня. Он пришел на канал. В следующем часе он будет гостем Алексея Ананова. До речі, користуючись нагодою, що я бачу Юрія Яхонурова, у мене до вас велике прохання. Ви пана Яхонурова в ефірі розпитайте. У 2008 році він був міністром оборони України. Нехай він розкаже, як тодішній уряд блокував будь-які рішення на підтримку Грузії, яка потерпала від російської агресії. Нехай він розкаже, як були надані дозволи тодішнім прем'єром Тимошенко на вихід із Севастополя російських кораблів, які потім обстрілювали Батумі і Сухумі і вбивали грузинських тот. Хай чесно все розкаже, що відбувалося в 2008 році. І чому тоді не підтримали тодішній уряд і прем'єр, не підтримали Грузію. А я переконаний, що якби тоді Путіна зупинили в Грузії, не було б війни в Криму, не було б війни на Донбасі, не було б окупації України. Тому що Путіна треба було зупиняти в Грузії. Тому що очевидно було, що після Грузії він піде далі. А ми замість того, щоб об'єднати з усім світом і зупинити Путіна в Грузії, Тимошенко поїхала в Москву і хіхікала там з Путіним, коли російські солдати убивали грузинських дітей, жінок і стариків. Ну, давайте так, можливість при желанні, звісно, у Юрія Яхонурова відповідати буде тільки після новостей і не раніше. Просто технологічно він цього зробити не може, ми його бачимо і всячески приглашаємо його в ефір буквально от минут через, я думаю, 10-15 після новостей. Тим временем благодаримо Олега Ляшкова, глава радикальної партії України, фракції в парламенті соответствующие. Спасибо вам, Олег Валерьевич. Дякую вам. Спасибо. Вот, да, вечерний прайм на этом не заканчивается. Мы ставим три точки, ну а наши коллеги уже подхватят эстафету, ну и точно так же никуда не прощается Петр Мага. Вы можете писать в дальнейшем ему на почту. Я думаю, координаты знаете. Если нет, то они на экране появятся. Ну и на этом говорим спасибо. Да, все. Говорим спасибо нашим телезрителям. И дальше о самом главном новости. Буквально через 15 минут Алексея Ананова, Ирина Бекетова в этой студии, Юрий Яхонуров ответит на вопросы Олега Ляшка, судя по всему. Спасибо.